Мама дуже часто казала, що ой, Саша, я не витримаю, я піду зброшуся в річку. Тривога – це одна з біологічних емоцій, яка виконує дуже важливу функцію. Я беру його голову так от, а мама лє воду на нього. А я віжу, ну що все, ну просто він не дихає вже. Глибокий вдих на 4 рахунки і максимально довгий видих, але на 8 рахунків. Я не боялась, адже це дійсно був якийсь такий адреналін. Тому що твоя психіка, вона не встигала, як сказати, переварювати всі ці події, новини. Воно все дуже так, ну, швидко все було. Тут ти бачиш, хтось загинув, тут ти бачиш, горіть будинок, тут вже якісь хрести, тут когось поховали. Це такий марафон виживання був, що ти боявся тільки, мабуть, тоді, знаєте, коли була тиша. Тому що ти не знав, що буде після цієї тиші. Війну Наталя із сім'єю зустріла у Маріуполі. Вранці 24-го я прокинулася десь близько 5-ї години, адже запрацював наш робочий чат редакторів. Я працювала редакторкою новин. Я дивлюсь чат робочий, дівчата з лівого берегу, там, де все почалось раніше. Вони пишуть, в нас вже вибухи. По факту, ми опинилися в самому епіцентрі війни і цього жахіття. Далі Маріуполь почали масово обстрілювати та бомбити. Стан постійної тривоги став для Наталі буденним явищем, яке з часом призводило до нервових зривів. Це «Жити далі». І сьогодні ми розберемось, що треба робити, якщо внутрішня тривога заважає вам жити. Тривога – це одна з біологічних емоцій, яка виконує дуже важливу функцію адаптації, адаптації до можливих загроз і якихось негараздів, які нас очікують. 11 березня в квартиру Наталі влучило 2 снаряди. Родина якраз була у квартирі. Врятуватися змогли усі, окрім Віктора, чоловіка Наталії. Я ще не заходя в коридор, квартиру поняла, що його вже ні. Заходжу до коридору нашого, і я дивлюсь, ну, відразу куди, на кімнату. Він же тут був. Немає. Кухня немає. Воно все вже отаке розбите. І я отак от дивлюсь, і тут коридор. І ось він тут. Пуф новорічний, помаранчевий пуф. І цей пуф стояв в коридорі. І Вітя на ньому лежить. Я беру його голову отак от. А мама лє воду на нього. А я віжу, ну що все. Ну просто він не дихає вже. Я бачу на лівій щоці такий трикутник. На нижній частині кожа тримається, а тут вже ні. І вона так висить. І Вітя так і залишився в квартирі. Емоційний стан мами з початку війни, я би міг сказати, що він був задовільний. Тобто на початку війни, коли ми перебували в Маріуполі, вона відчувала себе, не можна сказати, що вона відчувала себе добре, але було, мабуть, все контрольовано. Але після 11 березня, коли мій батько загинув, то вона вже почала в неї почалися нервові зриви, вона постійно плакала та їй було тяжко. Ось кілька простих, але дієвих технік, що допоможуть впоратись з тривожністю та нервовими зривами. Техніка номер 1. Дихання 4/8. Щоб знизити тривогу, ось таку, цей рівень напруження, інколи достатньо зробити декілька дихальних рухів і тривалих вдохів-видихів. І ми знаємо зараз точно механізми, як там наш довгастий мозок впливає через амігдалоподібні тіла на кору мозку. Загальне дуже-дуже просте правило. Починаємо робити глибокий вдих на 4 рахунки і максимально довгий видих, але на 8 рахунків. Просто дихаємо і рахуємо. Техніка номер 2. Бачу, чую, відчуваю. Коли є тривожність, це означає, що я боюся, я панікую, але я навіть не усвідомлюю, чого саме. Я втрачаю тоді здатність сфокусуватися на чомусь, я не можу щось робити, зосередитися. Я починаю іноді в стані такої підвищеної тривожності, я починаю якісь неадекватні, нерозумні речі робити. Тут нас емоції ведуть за собою, а раціональність, вона втрачається. І нам треба цю раціональність повернути. Для цього достатньо назвати вголос предмети, звуки та емоції, які ви бачите, чуєте і відчуваєте.
Техніка номер 3. Безпечне місце. Якщо нас доганяють такі флешбеки, перше, що можна зробити, перша техніка, вона називається безпечне місце. Ми можемо просто прикрити очі і зануритися у те безпечне місце, де нам було колись затишно. Суть цієї техніки в тому, щоб ми відчули той стан, який у нас був. Наталя згадує, в один із моментів рівень тривожності і безнадії був таким високим, що вона була готова накласти на себе руки. Ми були на Хортиці, там була річка. Мене Саша не пускав на річку. Він боявся, що я туди пригну. Я і сама боялася до цієї річки підходити. Боялася, що пригну в річку. Я дивилася на неї, я бачила цю чорну воду. І боялася, що я в якийсь момент така зможу щось з собою зробити. Мені мама дуже часто казала, що ой, Саша, я не витримаю, я піду зброшуся в річку. Я казав, ну ні, ти цього не зробиш. Я буду за тобою слідкувати, якщо к річці ми йдемо, то я її тримаю за руку, щоб щось не сталося. Численні походи до психологів закінчилися медикаментозним лікуванням. Буває ситуація, коли людина вже сама не здатна подолати тривогу, тому що для неї дуже сильний емоційний цей зв'язок, і вона болісна. Тоді без технік, без допомоги психотерапевтів, інколи навіть без якихось анксіолітиків, ліків, подолати тривогу не виходить. Людям важко зрозуміти навіть, як це, коли ти втрачаєш все. Чоловіка, з яким жив все життя, друзів, яких вбило, сусідів, яких вбило, близьких, яких вбило, роботу, квартира, машина, ну це таке майно, але це ми все зробляли. Ми, власне, створили програму, яка допомагає трошки розібрати тривогу на компоненти, не просто з'ясувати, вона в мене висока чи низька. Наша програма показує не тільки так, те, як людина сприймає свою емоцію, а як її тіло в цей момент реагує на загрози. І, відповідно, програма дає поради в залежності від того, які результати отримує людина. Цей тест допомагає зрозуміти, який саме тип тривожності маєте ви. Деякі способи допоможуть найкраще з нею впоратись. Наша програма, власне, спрямована на тих людей, у яких є сумніви і зайві переживання з точки зору свого психічного стану. Техніка номер 4. Де я? Що ще можна робити, коли ось так нас доганяють якісь або флешбеки, або спогади, або просто емоції? Тут головне – повертати себе до реальності саме раціонально. Просто перераховувати собі адресу, за якою я зараз знаходжуся. Умовно, давайте цю техніку назвемо «Де я?», тому що вона саме на це й спрямована – нагадати нам, де ми, що ми в безпечному середовищі і що тут з нами все окей. Техніка 5. Фізична саморегуляція. Є і фізичні методи самодопомоги собі при паніці, при тривожності, при таких дуже складних станах. По-перше, що можна робити? Це самомасажі. Розтерти собі ноги, п'яти, розтерти долоні, вуха потерти. Просто, щоб повернути собі зосередженість на фізичному тілі і більше відволіктися від емоційних переживань. Зараз Наталя проживає у Києві, заспокоюючи свою тривогу спілкуванням з сином, котом Марсіком, малюванням та роботою. Ти реально розумієш, що ти залишився жити. Жити. Не виживати, не страждати, а жити. А якими техніками користуєтесь ви, щоб подолати свою тривогу? Напишіть у коментарях та поставте вподобайку до цього відео. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.